Я найперше поздравляю усіх вас із сьогоднішнім радісним, а швидше всього сказати, щасливим днем в нашому житті, коли наші очі бачать освячення храму. З освяченням храму всіх поздравляю. Не так довго, щоб треба було передавати із покоління в покоління, але не так швидко, як ми собі уявляли, будувався цей храм. Ми з вами є свідками і закладення першого каменю, посвячення місця. І освячення сьогодні вже престолу і храму, в якому будуть звершуватися богослужіння. Як часто ми чуємо від старших людей, які пережили в своєму життю різні випробування. Часи гоніння на церкву, часи закривання церков, гоніння на християн. Все це було раніше не можна. І коли сьогодні наступає мить, ми дивимося, починається будуватися храм. І коли прожив достатньо віку, бере сумнів, чи дочекаюся побачити освячення, чи зможу ще походити в цей храм на молитву. Але сьогодні всі ці сумніви пройшли. Сьогодні радіє серце наше. Бо ми бачили і початок будівництва храму, і завершення його, і освячення ми. Ми дякуємо Богові і прославляємо Його за те, що Він дарує нам бути свідками цієї миті. Свідками єднання людини з духовністю. Єднання людини з церквою. І що найважливіше – єднання людини з самим Богом. Ще праведному Якову Господь говорив, дивлячись, що той зупинився, звертаючись до нього із словами: «Розуйся, місце, на якому ти стоїш, святе є, прояви до нього шану». Всі ми з вами свідки, коли, чи приїжджаючи попри це місце років 8 тому назад, чи проходячи, не звертали ніякої уваги. Поле як поле. І проходить час. І ми вже проходимо попри це місце, і рука тягнеться, щоб осінити себе хресним знаменням. На мить подумати про Бога, про Боже, зупинитися і не робити гріх. Йти і згадати про милосердя Боже і подякувати за ті дари, які Він нам дає, в чому би і як би вони не проявлялися. Їдучи в дорогу, збираючись подорожувати, осіняємо себе хресним знаменням і звертаємось до Бога. Господи, благослови, щасливо звершити цю подорож, успішно вирішити справи, добре і здоровим повернутися додому. Все це буде нагадувати це місце. І про нього ми сьогодні можемо сказати, як сказав Господь до Якова: місце це святе є. Сьогодні і Господь серед нас невидимо пробуває. І бачать Його ті, хто чистий серцем. Цей бачить або відчуває оцю особливу присутність Божу, яка виражається в ізобілії дарів благодаті Святого Духа. Сьогодні, споглядаючи на причасників, можна сказати, що ось ті чисті серцем.
які приходили безропотно і приймали причастя, приймали самого Христа в серце своє, в розум свій, не до кінця все розуміючи, але сприймаючи це. Тому що Господь до нас, до дорослих, говорить: будьте як діти, як далі? Ну, хто знає, як далі? Бо таких є Царство Небесне. Будьте як діти. Ось так треба духовно зростати, щоб не впадати в дитинство, бо це інший шлях, а бути як діти, чисті серцем. Оце важливо. Бути по чистоті своїй душевній, як дитина. І сприймати світ, як дитина. Чистими і світлими думками. Чистим розумом. Без лукавства. Без театрального якогось дійства. Без показування своєї кращої сторони. А ховання гіршої. Ось така, як дитина. Тому що в такому випадку ти сам бачиш, хто ти є. І Господь бачить, який ти є. І ось, споглядаючи на це, ми з вами впевнені, Господь сьогодні серед нас. Тому що ви прийшли не лише подивитися, як освячують храм. Багато хто, не усвідомлюючи, йде, бо серце тягне. Піду помолюся, відкривають сьогодні храм. І радість на душі. Радісно. Чи з іншими думками сюди прийшли? З радісними ж думками. Порадіти, подякувати Богові, помолитись, поспілкуватися, порадіти успіху, підбадьорити на подальшу працю і в християнському житті, і в духовному, і в праці. І найбільше попросити Боже благословення на майбутнє, на щасливе своє майбутнє. Оце та думка, з якою приходить кожна людина. Міркуючи про це чи не міркуючи, але ми підрозуміваємо це. Тому що душа у кожного – це християнка. Душа кожної людини – християнка. Чи ближче вона приймає це до свого серця? Чи ще не до кінця приймає, але душа християнка. А совість – це той лакмусовий папірець, який весь час дає нам можливість зорієнтуватися. Христові ми діти чи не Христові? Ми з Богом чи ми без Бога? Оце велике наше внутрішнє, очищуюче дійство – це дійство нашої совісті, які ми є з вами. Але сьогодні всі, я впевнений, з очищеною совістю, з очищеною душею, з радісною душею. Тому що крапля по краплі своєї любові, своєї участі, своєї підтримки в будівництві цього храму ми з вами проявляли. Ми не були теплохладні. Ми були гарячі в своєму бажанні, щоб тут постала Церква Божа. Щоб тут, на цьому місці. Тільки людина з гарячим серцем бажає робити добро. Людина з холодним серцем до всього холодна. Є ще теплохладні, які ні сюди, ні туди. Але ми, як християни, наберемося терпіння і своєю молитвою, і їхнє серце розігріє. І вони також прийдуть до храму. Тому що християнин, так говорить Господь, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. І якщо ми дійсно будемо мати цю любов, то розтопимо ми каміння, розтопимо оцей холод, і буде тепло, тепло, радість, порозуміння і любов між нами. А це найвище, до чого прагне людина в своєму особистому житті, в сімейному і загальнодержавному. Через любов. Бо любов – це не слово «дай»,
Любов – це слово «на». Це те, що ти віддаєш. Візьмемо приклад із життя Ісуса Христа. Як проявляється любов Божа до людини? Через страждання. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось прояв любові. Жертовність, життя для когось, життя для чогось, із змістом, із ціллю, з метою, з бажанням. Оце все нас наштовхує, оце відчуття любові, підштовхує робити добрі справи. І це почуття любові і в вас є, і повинно бути, і в нас, і у всіх людях. Почуття любові до ближнього, до Бога, до храму, до свого краю, до своєї землі, до своєї держави. Почуття любові. Тому що в Божій пам'яті і в людській ми залишимо нестатки, які накопичили тут, а добрі справи. Вони будуть говорити про нас, або погані. Вони будуть говорити про нас, і вони залишаться в пам'яті людській. Тому ви вже зробили усі перший крок, щоб про вас, як говорив Шевченко, будуть пам'ятати не злим, тихим словом. Добрим словом. Всі, хто приймали участь в будівництві цього храму. Ми сьогодні подякуємо Богові і попросимо за тих, хто не заважав. Бо вони теж багато зробили, просто нам не заважали працювати. І їм теж дяка. Що якщо не допомагали, то і не заважали. І успіх сьогодні маємо. Тому ми сьогодні радіємо, що маємо оцей світ, духовний світ, який ми виражаємо в будівництві храму. Що ми виражаємо в будівництві храму? Наше бачення Царства Небесного. Наше бачення цього світу, неземного, духовного і небесного. Бо все це виражається і в архітектурі, і в мистецтві письма, і скульптурі, і всіх інших напрямках. І все, що краще придумав людський геній, ми все це приносимо у храм. В жертву Богу, в подяку Богу, в радість того, що ми щось маємо і маємо Богу преподнести все найкраще. Тому і в храм ми пробуємо виразити і збудувати, і облаштувати так, немов би тут Царство Небесне на землі собі готує. Це вираження, духовне вираження стану нашої душі. І тому який стан душі, такі і самі люди. Згадуючи, чи хоч на мить згадаючи давні часи, інколи люди між собою змагалися. Та ви вже із такого села, що у вас навіть церкви нема. Оце вже така була відсталість. Не тільки там науково, освітня, технічна і якась інша. Що люди настільки убогі, що навіть церкву собі не можуть збудувати. Тобто їх нічого не шукає, вони їх не тільки убогість матеріальна, а й убогість духовна. Нічого не треба. Це живі трупи, які ходять. Бо вони ні для життя земного, ні для небесного. А ви сьогодні маєте чим пишатися, храмом Божим. Значить, ви живі, активні і перспективні. Тому хай Господь чує молитву вас, усіх, які приходять в цей храм. Я дякую усім вам за те, що ви активні в своїй позиції, як християни, і як громадяни. Не байдужі, не теплохладні, а гарячі. І тому я сьогодні радію за вас, закликаю на всіх вас Боже благословення і призиваю до подальших добрих справ. Щоб було їх чим побільше. Тому що чим більше буде добрих справ, тим більше про нас будуть згадувати.
А знаєте, скільки людина живе? Якщо не в роках визначити. Знаєте, скільки? Людина живе стільки, скільки про неї згадують. От стільки вона живе. І взагалі основною метою життя, навіть ми його не усвідомлюємо. Дуже проста аксіома. Людина живе, коли про неї пам'ятають, і вона може комусь щось добре зробити. Вона для того живе. Вона для того живе. Живе, коли іншим може прислужитися, будь-кому, починаючи із родини, закінчуючи більшим масштабом служіння державі. Бог, родина, сім'я, держава. Ось скільки часу вона живе, ось тоді вона живе. А чоловік, знаєте, коли живе? Чоловік живе тоді, коли важко працює. Бо йому є чим перед жінкою похвалитися і перед дітьми. І йому за то місце уступають і на передній план, на переднє місце його пускають. Господар прийшов. А жінка коли живе, знаєте коли? Коли народжує багато дітей. Тому що в самому слові жінка – це народження, це життя. І тому кому Бог такий дар дає народжувати – народжуйте. І чим більше, тим краще. Бо якщо ви при своєму житті нічого доброго не зробите, а народите багато дітей, вже попадете в Царство Небесне. І всі гріхи вам простяться. Тому народжуйте багато дітей. І не думайте, бо тільки убогий думає, а як його прокормити. Хіба ви його кормите? Бог кормить. Бог кормить все. Не ви. Видимо, бачите це, коли на руках тримаєте. А коли починає ходити, воно само їсть. Ще у вас з рук видере. Тому не думайте, що ви когось кормите. Бог кормить, і Бог ним опікується. Дитя ваше в школі, ви за нього опікуєтеся? Ні, Бог. А якщо дорослим стає, теж Бог опікується. Ваша задача тільки народити. Це вже залежить від вас. І тому я бажаю побільше добрих справ чоловікам, побільше добрих справ. Як в Священному Писанні сказано в книгі «Буття»? Чоловік в поті лиця буде заробляти на хліб свій. Оце і звідси аксіома, що чоловік відбувається тоді, коли важко працює. А жінка? Яке покарання було для жінки? Що, ви Священного Писання не читали, чи що? В муках буде народжувати. Ну, це наказання жінці, але ми це перетворимо на інше. В муках народжує, але по-євангельськи. А коли народить, не пам'ятає болі своєї, тому що народилося життя. Ось ваша місія жіноча – народжувати. Не за станком, не за пультом реактивного літака, а виконуйте свою місію. І попадете в Царство Небесне, тому що все геніально, достатньо просте. І тому я бажаю вам кожному знати своє місце, оправдувати своє місце і своє значення приходу в цей світ. Тому що Бог серед мільйона вибрав вас, конкретно взятих, і благословив вам появитися на цей світ. А якщо прикликав вас від небуття до буття, то цю місію земного життя треба виконати. І виконати дуже гарно її. Тоді попадемо у Царство Небесне. І тому хай храм Божий, який ви збудували, весь час спонукає вас до християнських роздумів, до шукання Бога, до того, щоб ви знали своє місце і свою роль в цьому житті. Свою роль знали в цьому житті і виконували її добросовісно. Одну із добрих справ ви вже зробили. Збудували храм. А значить, є і натхнення, є розуміння, як жити далі. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. І хай Господь допомагає вам зробити ще багато-багато добрих справ. І хай прославиться кожна родина, яка є в цьому храмі, яка потрудилася над будівництвом цього храму
святом. Всіх ще раз вас поздоровляю.